національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція «Поділля Центр» вітає вас на битві шкіл! Ми знаходимось у навчально-виховному комплексі номер 10 міста Хмельницького. Подивіться, які прекрасні, розумні, активні учасники, які вже починаючи від 7 грудня беруть участь у конкурсі серед усіх шкіл міста Хмельницького. А конкурс називається «Місто, діти, влада». Автором цього проєкту є керуючий справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлія Сергіївна, якій ми за це дякуємо і запрошуємо її сюди для відкриття нашого конкурсу. Гучними оплесками! Шановні представники територіальної громади міста Хмельницького, майбутні виборці, посадові особи місцевого самоврядування, майбутні депутати, заступники міського голови і майбутні міські голови, ми вас щиро вітаємо на фіналі битві шкіл за знаннями законодавства про місцеве самоврядування, історію і сучасність міста Хмельницького і України в цілому. Фінал і головний приз – це кубок по місцевому самоврядуванню від Хмельницької міської ради. А ще це поїздка в місто Київ на екскурсію Верховною Радою України. Тому, команди, зосередьтеся, будьте активними, вболівальники, якісно вболівайте і показуйте всі разом гарний, позитивний результат. Дякую. Дякуємо Юлії Сергіївні, а також дякуємо директору департаменту освіти і науки Миколаєву Роману Дмитровичу та методисту науково-методичного центру Солтис Наталії Іванівні. До речі, вона є автором всіх запитань, які ми будемо сьогодні намагатися розіграти. Отже, подивіться на наші команди і давайте познайомимось з ними. Перша команда – це команда загальноосвітньої школи номер 1, команда «Наше місто». Директор Кіящук Алла Йосипівна. Кому хочете подякувати за підготовку, як ви готувалися? Розкажіть, будь ласка, як проходила участь взагалі у квесті «Місто, влада, громада». Будь ласка. Насамперед хочемо подякувати міській владі, учасникам, конкурсантам і педагогам-організаторам за цю можливість поглибити і перевірити знання про наше місто. Також хочемо висловити велику подяку вчителю історії Дунаї Ірині Володимирівні за те, що вона нас підготувала. В першому етапі ми не надіялися на перше місто, але так вийшло. Так вийшло завдяки вашій наполегливості. У вас є девіз? 3-4. У долині річки Бога місто є вже 6 століть. Таїну за кожним рогом тут історія хранить. Бажаємо всім удачі, а нам перемоги. Дякуємо. Ви самі себе підтримуєте і ми підтримуємо всіх вас. Переходимо до ваших сусідів. Команда навчально-виховного комплексу номер 4 «Козацька влада». Директор Тарабан Андрій Анатолійович. Кому, крім директора, ви хочете подякувати? Крім директора, ми хочемо подякувати педагогу, який нас готував, Поліщук Валентині Васильівні, вчителям нашої школи і Хмельницькій міській раді за змогу брати участь у такому чудовому і веселому дійстві. Який девіз вашої команди? Наш девіз. Рідний край у мене в серці, джерело любові є. Прекрасний девіз.
Ваші оплески, група підтримки. Підтримуємо команду. І йдемо до команди спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12. Команда «Санрайз». Ваші оплески. Директор Сивицький Олег Едуардович. Хто вам допомагав готуватись до битви шкіл? Нам допомагала готуватися наша зауч Муратова Світлана Миколаївна. Велике їй дякую. І ще наші любі вчителі з історії. Лапшина Віра Володимирівна, Маліцька Лариса Григорівна і Гуменюк Галина Васильівна. Дуже велике вам дякую. А знання з історії сьогодні вам дуже сильно знадобляться, тому що їх запитань про історію буде багато. Ваш девіз? Завжди йдемо до перемоги і не звертаємось до дороги. Молодці! Група підтримки загальноосвітньої школи номер 12. Покажіть, які ви гучні. Переходимо до команди ліцею номер 17. Команда називається «Віват ліцей». Директор Пірог Вадим Валентинович. Кому хочете подякувати? Перш за все, ми хотіли би подякувати директору нашої школи, це Пірогу Вадиму Валентиновичу, а також вчителям, які вклали нас багато сил, щоб підготувати до цих змагань, Ольгі Михайлівні, вчительці з історії, а також Ніні Степанівні, вчительці з географії. Дякую їм за все. Девіз вашої команди. Per aspera ad astra. Крізь тернії до зірок. Молодці, крізь тернії до зірок. І наша п'ята команда учасниця, команда загальноосвітньої школи номер 18, 18-та хвиля. Директор Чабанов Сергій Федорович. Хто вас готував і кому ви вдячні? Ми вдячні всім вчителям, які з терпінням до нас поставились і допомогли нам підготуватись. Також міській адміністрації за таку чудову нагоду перевірити свої знання. Ми впевнені, що у вас у всіх прекрасні знання. Ми їх не перевіряємо. Ми просто граємо, вивчаємо історію рідного міста, а також ознайомлюємося із самоврядуванням. Ваш девіз, будь ласка. Наша хвиля, вічний рух, незламний наш командний дух. Прекрасно. Де ваша група підтримки? Молодці. Отже, ми знаємо, хто сьогодні бере участь у битві шкіл. І слава Україні! У першому раунді ми визначаємо порядок, за яким команди будуть сідати за наші ігрові столи. Хто з наших учасників перший сяде до глядацької зали, той бере участь у останньому п'ятому раунді. Тому цей перший раунд у нас дуже важливий. Завдяки першому раунду ми визначаємо рейтинг наших команд. Будьте дуже уважними. Для того, щоб отримати право відповідати, вам необхідно піднести до гори руки у складі всієї команди, прямі руки. За цим слідкують наші секунданти. Вони визначають, яка команда перша, яка друга підняла руки до гори у всьому складі команди. Зрозуміли? Тому якщо хтось один забарився, він свою команду тягне донизу. Я пропоную триматися за руки якимось чином, чи виробити свій власний стиль підняття рук, щоб ви відчували один одного і працювали як справжня команда. Давайте спробуємо. Перше запитання. Хто такі реєстрові козаки і чому вони так називалися? Будь ласка. Відповідає команда 18-ї школи 18-та хвиля, відповідає Глега Анастасія. Ми вважаємо, що реєстрові козаки – це козаки, які були на службі у польського короля.
І куди вони записувались? У реєстр. У реєстр. Це правильна відповідь. Один гравець вашої команди сідає до глядацької зали. Назвіть автора і назву найвідомішої картини кінця 19 століття, присвяченої козацтву. Час. Відповідає команда першої школи «Наше місто», відповідає Щур Володимир. Ми вважаємо, що це картина, козаки запросто пишуть листа турецькому султану, і написав її Рєпін. Ілля Рєпін, правильно! Один гравець сідає. Яка держава була утворена внаслідок укладання Люблінської унії? Відповідає команда 18-ї школи «18-та хвиля», і ми вважаємо, що це Річ Посполита. Правильно! Який храм побудовано Ярославом Мудрим на честь перемоги над печенігами? Ось тут важко було визначити. Відповідає загальноосвітня школа номер 12 Карпенко Ангеліна, команда Sunrise. Ми вважаємо, що це був Софійський собор у Києві. Храм Святої Софії. Правильно! З'ясуйте, в якій війні запорізькі козаки врятували Річ Посполиту від завоювання турками? Хто був перший? Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». І ми вважаємо, що це була Хотинська війна. Правильно! Сідайте. Внаслідок якої події виникла греко-католицька церква? Школа номер 18, 18-та хвиля, внаслідок Берестенської унії. Вірно! Один гравець сідає. Як називалась фортеця, побудована всередині 17-го століття Річчю Посполитою на правому березі Дніпра для запобігання масовим втечам селян на Запорізьку Січ? Хто був перший? Відповідає команда Хмельницького ліцею Мандзюк Іван. Фортецю називали Кодак. Кодак, правильно! Яким було перше запитання, з яким звертались до новачка, який бажав вступити до Запорізького товариства? Відповідає перша школа команди «Наше місто», чи він хрещений? Як воно звучало? Ну, як питала? Ти християнин, ти молишся? Якось так. Ти хрещений, ти молишся, ти православний. Похрестись. Віриш в Бога? У Бога віруєш, правильно! Саме в цьому місті відбулася Чорна Рада. 15-та школа, команда 18-та хвиля, і ми вважаємо, що це Ніжин. Вірно! Цей райцентр одержав назву на честь італійського міста. Будь ласка. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. Місто Старокостянтинів? Ні, невірно. Секунданти, дивимось за підказками, будь ласка. Цей райцентр, підказую, Вінницької області одержав назву на честь італійського міста. Вінниця? Ні. Вінниця.
Назва міста складається з трьох літер. Не думав, що це вас наштовхне на правильну відповідь. Команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Козацька влада» відповідає Олешко Павло. Це місто Бар. Бар, правильно! За чиїм наказом і коли було остаточно ліквідовано гетьманат? Відповідає Хмельницький ліцей номер 17. Цей указ видала Катерина ІІ в 1775 році. Ні. Хто був другий? Зона загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз», відповідає Кіщук Яна. 1744 рік, Єлизавета ІІ. Ой, Катерина ІІ. Неправильно. Так, відповідає команда «Наше місто» першої школи, першої загальноосвітньої середньої школи номер 1. Це зробила Катерина ІІ, але в 1756 році. Ні. Як вже було сказано, це зробила Катерина ІІ, але в 1783 році. Ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз», відповідаю я. Це було у 1773 році. Неправильно. 1763 рік. Ні. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, ВІВАТ-ліцей, відповідає Мадзюк Іван. Цей наказ було видано в 1734 році. 34-му. Да. Неправильно. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз», відповідає Катревич Олександр. Його видала Екатерина ІІ в 1765 році. Ні. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, ВІВАТ-ліцей. Цей указ видала Катерина ІІ в 1764 році. Нарешті! За чиїм наказом і коли вперше було зруйновано Запорозьку Січ? Команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Козацька влада». Відповідати буде Зозулюк Віктор. Катерина ІІ, 1775. Ні. Петро І, 1692. Ні. Називаємо, будь ласка, школу. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз», відповідає Олександр Катревич. У 1557 році за наказом татарських загарбників. Ні. Команда НВК номер 4 «Козацька влада» відповідає «Сирота Анастасія». Це був наказ Катерини ІІ у 1754 році. Ні. Будь ласка, ВІВАТ-ліцей. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, ВІВАТ-ліцей, відповідає Маджук Іван. Зруйнували цю січ за наказом кримського хана династії Гараїв в 1455 році. Це неправильна відповідь і вас взагалі не чути, вибачте. Отже, хто в залі знає? Час вийшов. Ніхто не знає? У нас є прекрасні призи від міської ради. За чиїм наказом і коли вперше було зруйновано Запорозьку Січ? Будь ласка. Це Катерина ІІ, 1773 рік. Ні, неправильно. ВІВАТ-ліцей вже знає? Це Катерина ІІ, 1775.
Ні, ви плутаєте з попереднім запитанням. Віват-ліцей, ще одна спроба. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, Віват-ліцей. І ми думаємо, що це 1456. На думку автора запитання, це Петро І у 1709 році. Продовжуємо. Що козаки обов'язково будували на Січі? Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12. Команда Санрайз відповідає Кіщук'яна. Церкву. Церкву, правильно. Яким чином козаки повідомляли на далеку відстань про небезпеку? Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Козацька влада». Ми вважаємо, що козаки передавали на відстань якусь інформацію, запалюючи вогнища на великих таких спорудах, які виділи. Отже, запалюючи вогнища, це ваша відповідь. Я приймаю цю відповідь, і вона правильна. Як називається картина, написана водяними фарбами по свіжій вогкій штукатурці? 18-та школа, 18-та хвиля, Якубовська Діана, і ми вважаємо, що це фреска. Правильно! У першій половині 17 століття в Україні був поширений мандрівний народний музичний театр «Ляльок». Загальноосвітня школа номер 1, відповідає Володимир Щур, ми вважаємо, що це вертеп. Вертеп, вірно! Який князь переміг в міжусобних війнах після смерті Володимира Святого? Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, і наша відповідь – це Ярослав Мудрий. Це правильна відповідь. Членом якої таємної організації був Павло Пестель? Південне товариство. Ось наш переможець першого раунду. 18-та хвиля. Команда загальноосвітньої школи номер 18 бере участь у останньому п'ятому раунді. І скільки в нас залишилось? Два гравця? Чотири. І три гравця. В принципі, рейтинг зрозумілий. В нас дві команди, які мають по чотири гравця, можуть сісти за ігрові столи. Віват-ліцей бере участь в нас у четвертому раунді. І команда «Наше місто» загальноосвітньої школи номер 1 бере участь у третьому раунді. Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл. Участь у другому раунді беруть команда навчально-виховного комплексу номер 4 «Козацька влада», а також команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 «Команда Санрайз». Я нагадую нашим командам, щоб відповісти, ви маєте натиснути на кнопку лише після слова «час». Якщо ви натиснете до слова «час», це буде фальшстарт. Ви втрачаєте право первинної відповіді. Згодом, після того, як команда «суперник» дасть варіант відповіді, ви зможете відповісти. Але вже
другими. Зрозуміли, так? Граємо до 5 балів. Поїхали. Поряд із козаком у поході часто можна було побачити юнака, який тільки навчався козацькій майстерності. Як його звали? Час. Це за Ушаном спеціалізована загальноосвітня школа номер 12. Команда «Сандрайз» відповідає Катревич Олександр. Його звали Джура. Джура, і це 1-0. Як називались перші карбовані гроші у Київській Русі? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз». Відповідає Катревич Олександр. Ці гроші називалися гривнами? Ні. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Козацька влада». Ми вважаємо, що це карбованці. Карбованці – ні. Час. Гривеники. Команди думають, глядачі думають теж. У вас є можливість дати відповідь на це запитання. Ніяких версій, я бачу в залі. Нарешті. Команда спеціалізована загальноосвітньої школи номер 12 «Санрайз» відповідає Катревич Олександр. Вони називалися злотами? Злотами? Ні. Версії в залі, будь ласка. Без мікрофончика, вигукуйте просто. Срібники і злотники, виходьте сюди, будь ласка. Від Хмельницької міської ради. Блокнот і ручка. Подарунок вам. Що за козацьким повір'ям рятувало від ворожої кулі? Куди треба було покласти це? Час. Команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 відповідає сирота Анастасія. Ми вважаємо, що це був мішечок з рідною землею, і його треба було тримати біля серця. Біля серця. Ну, або на поясі. Або ще де? В кишені. В кишені. Біля зброї. Я зараховую цю відповідь як правильну. У відомому мультфільмі три козаки грали у футбол. А в якій країні відбувався цей чемпіонат? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12. Команда «Санрайз» відповідає Катревич Олександр. Цей чемпіонат відбувався в Англії, Швеції та Франції. Виберіть щось одне. Англії. А де саме? В Лондоні. В Лондоні. Це правильна відповідь. Кого називали українським Моїсеєм? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз». Це був Нестор Літописець? Ні. Команда НВК-4 «Козацька влада» відповідає Зозулюк Віктор. Ми вважаємо, що це Володимир Мономах. Ні.
Це ім'я та прізвище у вас постійно на слуху. Ви його всі прекрасно знаєте. Навіть ті, хто зовсім не вивчав історію. НВК-4 відповідає Зазелюк Віктор. Ярослав Мудрий. Ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз» відповідає Катревич Олександр. Це був Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький! Як називався перший український журнал, виданий руською трійцею в Будапешті? Це був «Фальстарт», «Час». Ви натисли, відповідайте, будь ласка. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз» відповідає Карпенко Ангеліна. На нашу думку, це Зоря Галицька? Ні. Зоря Хмельницька. Команда НВК номер 4 відповідає капітан Юзвішина Аліна. Ми вважаємо, що перший український друкований журнал називався Руська правда. Прекрасне налаштування команди. Руська правда. Руська правда. Ні, неправильно. Давайте спитаємось у зала, тому що зараз буде підказка і це буде несправедливо. Я слухаю. Ні, будь ласка. Русалка Дністрова, виходьте сюди, будь ласка. Блокнот та ручка від Хмельницької міської ради. На всю історію. Увага, ми розігруємо 2 бали. Уявіть собі, що ви займаєте певну посаду у війську в Запорозькому. І вам потрібно скликати козаків на раду. Що ви для цього зробите? Як називається ваш музичний інструмент і ваша посада? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз» відповідає Катревич Олександр. Посад називається «Осавул» і треба музичний інструмент «Барабани». Ні. Команда НВК номер 4 «Козацька влада» відповідає, відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що посада – це «Осавул», а вдаряли вони в такий великий дзвін. Дзвін? Ні. Бубен, ну як бубен такий. Ні. Слухаємо. Довбиш, а грали на літаврах. Виходьте сюди, будь ласка. Ручка від Хмельницької міської ради, а також блокнот. Оплески. Я нагадую, що в нас проходить фінал. Фінал конкурсу «Місто, діти, влада» серед учнів 8-9 класів у форматі битви шкіл. І зараз ми розіграємо 3 бали. Будь-яка з команд, яка дасть правильну відповідь, стане переможцем 2-го раунду. Турецькі кораблі часто нападали на козацькі чайки. А як називалися турецькі човни? Час. Спеціалізована загальна школа номер 12,
Загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. Ці човни називалися галери. Це не повна відповідь. Галери? Як ще? Я не зараховую вашу відповідь. Турецькі галери? Ні, дякую, відпускайте кнопку. Підказую обом командам, як називались турецькі галери, якщо від цієї назви походить слово «каторга». Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр, каторжні галери. Ні. Каторги? Ні. Кацькі? Одна версія, не гадаємо. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4, козацька влада. Ми вважаємо, що турецькі кораблі називалися катори. Як? Каторги. Каторги? Ні. Версія. У вас з'явилась версія? Підказок не було, так? Будь ласка. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. Ці кораблі називалися кацькі. Ні. Галери. Ні. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Юровський Нікіта. Ми вважаємо, що це катери. Катери. Ні, неправильно. Це сомалійські пірати на катерах. А турки на галерах, які називалися. Чекаємо. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Магло Денис. Кайсацькі галери. Ні. Отже, я відчуваю, є ще одна версія. Тури. Неправильно. Версія в залі, будь ласка. Кадриги, виходьте сюди, будь ласка. Блокнот та ручка від Хмельницької міської ради. За кадриги. Назва турецьких галер, від якої походить слово «каторга». І ми розігруємо 4 бали. У столиці України могла би виникнути плутанина із деякими адресами, адже відразу 4 вулиці носять однакову назву. Тому доводиться додатково вказувати район та індекс. Скажіть, як називаються ці вулиці? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. Ці вулиці називаються вулицями Шевченка. Вулицями Шевченка! І ось так, спеціалізована загальноосвітня школа номер 12 в дуже важкій боротьбі перемагає у другому раунді. Я прошу вас пересісти за ігровий стіл ваших суперників. Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл. Участь беруть команда переможець другого раунду. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. А також команда загальноосвітньої школи номер 1
наше місто. Рахунок 0-0. Будьте уважними. Навіть її не захотів залишити ляхам Тарас Бульба під час виступу. Що це? Це фальшстарт? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise. Наша відповідь, він не випускав шаблю? Ні. Цигар? Люльку? Шабля, я прийняв вашу відповідь. І далі відпускайте кнопочку. Відповідає команда першої школи, наше місто, і ми вважаємо, що це люлька. Саме за нею він повернувся. Це люлька! Правильно! Національно-визвольне повстання 1768 року описано в Шевченкових гайдамаках. А як воно називається? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. Вона називалася Коліївщина. Коліївщина, правильно! Богдан Хмельницький був найосвіченішою людиною свого часу. Він знав 7 мов, був таким поліглотом. Питання, якою мовою він розмовляв із польським королем? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. Він розмовляв польською? Польською ні. Це команда «Наше місто» першої школи. Ми думаємо, що він говорив німецькою, бо Польща поруч. Ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катеревич Олександр. Він не розмовляє на латині? Ні. Тоді англійською, можливо? Ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катеревич Олександр. Наша відповідь французькою? Ні. Школа номер 1, наша команда, наше місто, в Чирокдарі. Я вважаю, що це українською. Українська мова! Назвіть українського письменника, поета, драматурга, зачинателя сучасної української літератури. Час. Це Котляревський. Правильно. З уїдливим гумором цей політик, діяч Української Центральної Ради, так описав прагнення тимчасового уряду обмежити територію майбутньої автономії України. Від однієї думки, що донецьке вугілля, катеринославське залізо і харківська індустрія відніметься у них, вони до того розхвилювалися, що виявили всю суть гладкого, жадного націоналізму. Назвіть цього політика. Час. Це перша школа команди «Наше місто». Ми думаємо, що це Грушевський був. Грушевський, ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катеревич Олександр. На нашу думку, це Чорновіл. Ні. Школа номер 1, команда «Наше місто», я вважаю, що це Міхновський. Ні, неправильна відповідь. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Кіщук Яна. На мою думку,
це Олег Ляшко. Олег Ляшко. Неправильно. Української Центральної Ради. Коли говоримо про Українську Центральну Раду, перше, що приходить до думки, саме ім'я та прізвище цієї людини, цього політика. Може, це Єфремов був? Ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12. Команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. На нашу думку, це Рабінович. Ні. Може, це Петлюра? Ні. Є версія? Нема. Володимир Винниченко, виходьте сюди, будь ласка. Подарунки від Хмельницької міської ради. Тримайте, будь ласка. Якщо вірити народній етимології, то цей український населений пункт здавна був зручним місцем для проведення успішних переговорів між сусідніми народами та племенами, за що і отримав свою назву. Назвіть цей населений пункт. Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. На нашу думку, це Переяслав. Ні, неправильно. Ключове слово в цьому запитанні – це те, що в цьому місті здавна підписувались мирні договори. Школа номер 1, команда «Наше місто», ми вважаємо, що це місто Глухів. Глухів – ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. На нашу думку, це місто Біла Церква. Ні. Мирні договори. Слідкуйте за підказками, будь ласка. Може, це Київ? Це не Київ. Вже Миргород прозвучало тричі. Хто сказав Миргород перший? Перший ряд, хлопці, виходьте сюди. Це було після слова «час». А час вийшов вже тоді, да? Тоді отримуєте призи від Хмельницької міської ради. Скромняшки такі. Григоріанський календар був запроваджений 31 січня 1918 року. Відтоді побутують поняття «старий стиль» і «новий стиль». А яка різниця між ними? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катревич Олександр. На нашу думку, це 14 днів різниці. 14 днів. Неправильно. Школа номер 1, команда «Наше місто», 12 днів різниці між ними. 12 днів – ні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Катеревич Олександр. На нашу думку, це 13 днів. 13 днів, нарешті! Мер Лондона Борис Джонсон вирішив для себе проблему заторів кардинальним чином. Яким чином Джонсон зміг уникнути заторів? Час. Фальстарт був? Не було, будь ласка. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise. Відповідає Катеревич Олександр. На мою думку, він заборонив їздити на автомобілях. Ні. Відповідає команда школи номер 1. Наше місто, наша відповідь, мер Лондона їздив нас на роботу на велосипеді. На велосипеді, правильно!
який документ Великого князівства Литовського містив основні положення, права та ніс ідеї рівності, віротерпимості та заборони рабовласництва. Час! Документ Великого князівства Литовського. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12. Команда «Санрайз» відповідає Катревич Олександр. На думку нашої команди, це був статут. Статут? Да. Так, статут, але який, не зрозуміло. Відпускайте. Увага, дивіться за підказками, дуже важливо. Зараз хтось може перемогти. Час вийшов? Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз», відповідає Катревич Олександр. На думку нашої команди, це були литовські статті. Статут, литовський статут. Це був литовський статут.